о 8:40, щоб ви не розслаблялися. О 8:40 нарада арбітрів. І вага категорія до 57 кілограмів. Будь ласка, на церемонію нагородження. Нагородження здійснює Євген Ручка, призер чемпіонатів України, президент Федерації боротьби Харкова. І уже на для нагородження бронзові призери. Реза Атріна Харши, Іран, представник Білорусі Андрій Бекринєв, представник Сполучених Штатів Америки Франк Переллі і представник України Андрій Яценко. Нагороджує Євген Ручка. Отже, бронзові призери на п'єдестал. Представник Ірану Реза Атріна Харши і білорус Андрій Бекринєв. Початок боротьби завтра о 9 годині. Вагова категорія до 65 кілограмів, вибачте. І зараз для церемонії нагородження запрошується для церемонії нагородження. Церемонію нагородження у вазі до 65 кілограмів будуть здійснювати Паул Кеблер, головний тренер збірної США, і Ференц Гьормати, представник об'єднаного світу боротьби. Адже тут переможцем став саме представник Румунії Георге Бугар. Отже, вага категорія до 65 кілограмів. Будь ласка. Гаджиев, Муслимов, Короганесян и Георгий Бугар на п'єдестал пошани. Бронзові призери, представники Азербайджану. Кітіно Магомед Гаджиєв і Магомед Муслімов. Срібний призер Короганесян, Україна. І переможець, представник Румунії Георгій Бугар. Відразу скажу ще раз, нагадаю, що нагородження здійснюють головний тренер збірної Сполучених Штатів Америки Паул Кеблес і Ференц Гьормати, представник об'єднаного світу боротьби на нашому турнірі. Переможця турніру представника Румунії Георгія Бугара
нагороджує Ференц Кьорматі. Дякуємо призерам, переможцю і дякуємо поважним особам, які здійснювали церемонію нагородження. Бажаємо успіхів в майбутньому. І вагова категорія до 74 кілограмів. Нагородження здійснюватиме Роман Верастюк. Уславлений легкоатлет, учасник трьох Олімпійських ігор, а на церемонію нагородження запрошуються борці, представник Німеччини Ленард Віккель, представник Сполучених Штатів Америки Алекс Дірінгер, білорус Расул Цікаєв і представник Ірану Реза Авзалі. Переможцю побажаємо успіхів. Також спеціальні призи, ви бачите, для борців, які здобули другі місця, вручає президент Федерації боротьби Бреста. Дякуємо Роману Ярославовичу за участь у церемонії нагородження. І вагова категорія до 97 кілограмів. Нагородження здійснюватиме срібний призер Олімпіади в Лондоні. Саме у цій ваговій категорії Валерій Андрійцев. А для участі в церемонії нагородження запрошуються Муразім Чедлідзе, Україна. Хусейн Шахбазігадбар, Іран. Михаїл Канів, Болгарія. І Олександр Хуштин, Білорусь. Отже, призери, будь ласка, на п'єдестал. Бронзу одержують Муразім Чедлідзе і Хусейн Шахбазігад. Срібло у Михаїла Ганєва, Болгарія, і
переможець турніру Олександр Куштин, Білорусь. Особисті призи для володарів других місць підготував і нагороджує президент Федерації боротьби Бресту. Отже, на цьому завершено напружену змагальну програму першого дня. Завтра боротьба розпочинається о 9-й годині. А арбітрам, щоб служба медом не здавалася не розслаблятися, у них нарада о 8:40.